Вітаю на Конкурент ТВ, де вас у студії працює Владислав Корнелюк. Про важливі новини просто зараз. Ще з 1 січня 2021 року в українських школах почали діяти нові санітарні правила. Серед основних вимог МОЗу – обов'язкова наявність внутрішніх туалетів в закладах освіти. Попри це, на початку року на Волині працювало більше 30 шкіл, яких туалети були лише на вулиці. Журналісти сайту «Луцьких новин» «Конкурент» дізналися, як змінилася ситуація у 2021-2022 навчальному році. Станом на 1 листопада 2021 року на Волині внутрішні туалети відсутні у 15 закладах освіти. Поблизу села Верба Володимир-Волинського району «Мерседес» зіткнувся з підводою, після чого злетів у кювет. Як пишуть «Волинські новини», аварія сталася 9 листопада ввечері. Внаслідок ДТП постраждало двоє чоловіків. Їм надавали допомогу медики швидкої. Про це інформаційному агентству «Волинські новини» стало відомо з власних джерел. На місці події працювали слідчо-оперативна група та карета швидкої. В Луцьку на вулиці Глушець, 53, без будь-яких дозвільних документів будують автомийку. Про це стало відомо журналістам «Конкурент ТВ». Відомо, що цю земельну ділянку нещодавно перепродали. Старе приміщення швидко знесли і поспіхом почали будувати щось нове. Та ось що саме. З достовірних джерел стало відомо, що тут планують збудувати автомийку. Та ось ніякого нового майна, яке мало би бути побудоване на цій ділянці, не зареєстрували. Словом, як і дозвільних документів на будь-які будівельні роботи не отримали. У штабі операції Об'єднаних сил повідомили, що минулої доби на Донбасі бойовики два рази порушили режим припинення вогню. Втрат серед особового складу Об'єднаних сил, на щастя, немає. В Україні вчора, 9 листопада, виявили 23 283 нові випадки коронавірусу. Від ускладнень померли 816 людей, а 16 277 одужали. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. На Волині за добу виявили 720 нових випадків хвороби. Летальних випадків – 22. На тлі подій, які відбуваються на білорусько-польському кордоні, Україна посилює захист на кордоні з Білоруссю та готова до можливих провокацій. Про це заявив перший заступник міністра внутрішніх справ України Євген Гєнін. За його словами, ситуація на кордоні повністю контролюється, пише РБК «Україна». За його словами, органи охорони держкордону України посиляться особовим складом, технікою та спеціальними засобами, у тому числі безпілотниками та службовими собаками. Наприкінці жовтня МОЗ утилізувало 500 тисяч доз вакцини AstraZeneca від коронавірусу, оскільки у них сплив термін придатності. Про це йдеться у відповіді міністерства на запит видання «Ліганет». Ці дози потрібно було використати до 31 жовтня, але медики не встигли. Усі препарати, термін придатності яких минув, вилучать з пунктів і центрів вакцинації. Правоохоронці визволили з трудового рабства 12 людей на Одещині. За інформацією правоохоронців, троє осіб ромської національності займалися трудовою експлуатацією громадян на території Білгород-Дністровського району. Працівники міграційної поліції разом зі слідчими провели санкціоновані обшуки за 8 адресами у селі Старокузаче Одеської області. Вони виявили 11 чоловіків та одну жінку – вихідців з різних регіонів України, яких утримували в неналежних умовах та примушували до важкої праці. Дві великі групи мігрантів потрапили з Білорусі до Польщі, прорвавши загорожу в околицях Кринки і Біловежі. Про це повідомляє Бабель з посиланням на видання «Вант». За словами прес-секретаря Підляської прикордонної служби Катаржини Зданович, в обох випадках іноземці застосували силу. Як зазначається, деяких мігрантів вдалося повернути на білоруську сторону, інших розшукують. Уряд Бельгії запровадив обмеження на в'їзд навіть вакцинованих українців. Відтепер вони зможуть потрапити до країни лише за наявності поважної причини. Про це повідомляється на офіційному інформаційному сайті Бельгії щодо пандемії коронавірусу. Режисер і сценарист серіалу Netflix «Гра в кальмарах» Ван Дон Хек підтвердив, що буде другий сезон. Отже, на другий сезон було стільки тиску і стільки попиту. Я майже відчуваю, що ви не залишаєте нам вибору. Але скажу, що насправді буде другий сезон. Це зараз у мене в голові. Нині я займаюся плануванням. Але я думаю, що ще зарано говорити, коли і як це станеться, заявив режисер. Це була підбірка важливих новин. Якщо у вас є більше інформації і бажаєте поділитися нею із нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11.